Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Ласкаво прошу на канал. 15 червня, 26 рік, понеділок. І я третій день у відпустці, друзі. Ось ми з вами вийшли в парк. Зараз 15:00, я в парку, я гуляю. Мені весь день погано, друзі. Я провела безсонну ніч, як і всі кияни. Київ було атаковано, немислимо атаковано. Атака на Києво-Печерську лавру, Успенський собор, на мистецький арсенал, на кіностудію Довженко, на житлові будинки. 5 загиблих, 40 поранених. Друзі, і опускаються руки. Я вночі не спала, у мене на нервовому ґрунті дуже боліла голова і став знову боліти дуже хребет. Ледь-ледь ходжу. Я розумію, що це ускладнення моїх всіх хвороб, але що поробиш? Ось така ситуація. Вчора не знімала, весь день відпочивала, не знімала. А сьогодні день блогера. Неділя, да? День блогера. А в мене ось що. Творожок, сметанка, полуничка. Ну, на вулиці хмарно і був дощ. Щойно був дощ. Сьогодні третій день моєї відпустки. А я не можу в себе прийти. Я не можу прийти. Я відчуваю шалену втомленість, друзі. Шалену втому. Не знаю, чим це все закінчиться для мене. Можливо, це якісь значки, якісь сигнали організму. Ну, коротше, було погано. Коля каже, піди хоч погуляй, пройдися парком. Знову вітер такий шалений. Ось я і вийшла пройтися парком, друзі. Що хочу сказати про лавру. Для мене це дуже болюче питання. Сатана біснується. Не знаю, як це слово сприйме Ютуб. Але факт залишається фактом, щоб це на пам'ятку ЮНЕСКО підняти руку. Я маю на увазі Успенський собор Києво-Печерської лаври. Востаннє він був зірваний коли? Я вам розказувала у своєму відео, яке я знімала рік тому. Ми прийдемо додому і ми відкриємо з вами це відео. Ми подивимося його. І там я говорила, що у 1941 році більшовики його знищили під час відходу з Києва, тому що Київ якраз було, окупація була німцями. Мені бабуся розповідала теж ці сторінки, я знаю від бабусі ще, що як це все сприймалося киянами, коли було знищено Успенський собор. Під час незалежності Успенський собор був відбудовано. Рік тому я знімала оце відео. Києво-Печерська лавра. І сюди набігло дуже багато російськомовних ботів і російських пересічних глядачів. Що вони тільки не писали, але відео дуже інформативне. Зараз полистаємо його. 3 листопада 1941 року Успенський собор було взірвано. І цей вибух, якщо можна символічно так сказати, прогнав на весь Київ.
війська відступали від Києва. Ви знаєте, що з 41-го року в листопаду почалася окупація гітлерівцями Києва. Я вам розповідала історію моєї сім'ї, моєї бабусі, яка працювала в окупованому Києві тоді. Війна тоді велася методом спаленої землі, тому було вирішено вибухом знищити Успенський собор. Відбудований Успенський собор на території Києво-Печерської лаври був у 1999-2000 роках. Друзі, в цьому році ми будемо відзначати 975 років нашій Києво-Печерській лаврі Успенському собору. Так що історія наша велична, нам є чим пишатися. Ну і ви знаєте таку особу, як Паша Мерседес, який там керував лаврою. От. Ну і що? Не доставайся же ти нікому. По такому принципу її взорвали сьогодні. Ну там пошкоджений дах, серйозно пошкоджений. Вівтарна частина даху пошкоджена. Монахи виносили всі речі, які історичні. Вважається, що там, як і в кожному солідному монастирі, там же історичні пам'ятки, предмети історичні. Так от їх виносили монахи Києво-Печерського монастиря. Ну, коротше, я навіть чула, що Єпіфаній по цьому приводу думає. Ну, декілька точок зору я маю, але я завжди, друзі, маючи критичне мислення, я завжди говорю від себе і говорю свою точку зору. Ми з вами знову в парку, в цьому чудовому парку Аврори гуляємо. Ну що, 2 кроки від мого будинку, тут виросли мої діти, я молода мамочка з колясочками. Ходила тут, гуляла із своїми власними дітьми, вирощувала їх в цьому парку. Ну так от, що я хочу сказати, друзі. Відео буде емоційне. Відео буде дуже емоційне, тому що ці зарази настільки активізувалися, що вони вирішили Київ знищити чи що. Ну і наші ж управителі, типа Кулеби, пам'ятаєте, нещодавно записувала відео? Якщо кукуха не витримує, від'їжджайте з Києва. Тобто вони нам і з тої сторони, і з цієї, я так розумію, вони хочуть, щоб ми покинули Київ. Я, наприклад, свою батьківщину, а Київ – це моя батьківщина, я тут народилася, все життя живу. Я ніколи не покину Київ. Ні за яких умов. Ви знаєте, що на початку війни ми були в Польщі, і поляки так дивувалися, що ми додому їдемо. Прям так вони були здивовані. Вони ж звикли до українців, які там осіли. І, значить, своє життя там вибудовують. Мені не подобаються деякі речі в Європі. Я хочу жити у себе в Україні, в Києві. Це моя точка зору. Зараз я присяду, друзі. Щось я зовсім розхвилювалася. І почуваю я себе погано. Я ж кажу, симптоми такі нехороші в мене. Не знаю, чим це все завершиться для мене. Фух, навіть рука болить тримати камеру. Кіностудія Довженка. Знищено костюмерний цех, в якому 100 тисяч костюмів було. Це костюми до знаменитих фільмів Богдан Хмельницький, Тіні забутих предків і т.д. і т.п. І, по-моєму, до 100-річчя кіностудії хотіли зробити дефіле з цими історичними костюмами історичних фільмів. Ну, звичайно, що все це знищено. Уявіть, яка перлина знищена. А Макрон каже сьогодні, це дуже схоже на знищення Нотр-Даму де Парі. Ми прикладемо всі зусилля, щоб відбудувати лавру, Успенський собор. А ви не хочете прикласти всі зусилля
щоб у нас появилися патріоти. Ви ж подивіться, циркон летить, балістика летить. Я сьогодні хотіла зняти, Коля каже, ну ми ж в туалет йдемо, в ванну, в туалет. Нічого знімати ти не будеш, ми йдемо в укриття. Це наше домашнє укриття, ванна і туалет. Ми там стоїмо між стінами і думаємо, що нас це спасе. Я раніше знімала звуки, показувала у вікно ці шахеди, які літають. В ці рази я цього нічого не роблю, а так і шалені. Хоч би живими залишитися. Дякуємо Богу, що залишилися живі. Так от, що ще хочу сказати. О, газонокосілку вмикнули в 3 години дня. Ну ладно. Просто тут нікого нема, тому що я зараз тут і знімаю. Друзі, я не хочу, там скрізь уже повно людей. Я не хочу ходити і знімати, щоб люди чули мій блог. Хочу так посидіти наодинці і з вами поговорити. Ось таке. Житлові будинки, 5 загиблих. Знову в житлові будинки. І на багато районів було це все направлено. На багато районів, друзі. Ну, що я вам хочу сказати? Чудом залишилися живі. І в ці дні, саме в ці дні, зараз, от на днях, Зеленський видав указ про незахищеність російської мови. Нарешті цей указ в Україні – незахищеність російської мови. У зв'язку з цим указом я зараз не кажу про людей, які у віці, знаєте, в Севдіпі то виросли, українську мову не вивчали, і їм важко перейти на українську. У зв'язку з цим я хочу запитати у своїх колег-блогерів, чому ви не переходите на українську мову? Невже ця копійка вам щось дає і щось означає? Ви знаєте, я це сприймаю як зраду. Як зраду нашого народу, наших цінностей і України. Я йшла в цей парк з великою рішучістю назвати канали, які віщають російською мовою. Але я передумала. Я вирішила проти себе не направляти шквал емоцій, етіх тьоть. Але десь каналів 8 я хотіла назвати. Каналів 8. Тобто люди віщають російською мовою, їхній контент конкретно направлений на російського глядача. Скажіть, будь ласка, скільки ще треба таких руйнувань лавр та інших цінностей нашого народу для того, щоб ви збагнули, що на вас рівняються люди? Де ваша ідентичність? На що направлені ваші цінності? Я це не тільки як зраду сприймаю, а я сприймаю свою особисту образу на цих блогерів. Це особиста образа на цих блогерів. Називати канали не буду. Не хочу. Не весело це все. Абсолютно не весело. Як ми будемо жити з цим, я не знаю. Ми ж як думали, що війна плине і з часом стане це все, не так інтенсивно, оці атаки, все. А патріотів немає, небо не захищене, ніхто не хоче Україні допомагати. Так, друзі, з цього і почнемо, що захисту то нема. Самі обороняємося як можемо. Які ж страшні будуть ще руйнації, руйнування, ми ж цього ще не знаємо. Ви розумієте? От. Так що, мислі вслух. Ви знаєте, думки мої такі, що я дивилася канал і дивлюся канал Жага Ютубу,
і ведучий мені дуже подобається, так він казав, що блогерство – це ж медіа, воно прирівнено до медіа. І він там показував, що таке українська мова на ютуб-каналах і все, яке значення має. І, коротше, друзі, рано чи пізно блогінг буде прирівнений до журналістики, і всі російськомовні канали будуть відповідати. Я так думаю, що дійде справа до цих каналів. Я так думаю, так. Якщо люди думають, що будуть віщати російською мовою і прямо мати багато переглядів, і це їм прямо прелість яка, вони помиляються, ці блогери. Так, ставлення моє до цих блогерів я сказала. Ютуб мені часто пише, зробіть колаборацію з якимось каналом. Друзі, з якими каналами можна зробити колаборацію в Києві? З якими? Вони всі російськомовні. Тьотеньки моєго віку, вони всі російськомовні. Та я й не хочу робити ні з ким колаборацію, я хочу бути сама собою. Ото як тече мій ютуб-канал, нехай так він і тече. Подобається комусь, не подобається. Кому подобається, залишайтеся, дивіться, підписуйтесь на канал. 43% дивляться канал, не підписуючись, без підписки. 43% глядачів. Я навіть знаю, приблизно хто це. Деяких я знаю, хто це. Дивиться і не підписується, а дивиться регулярно. То, будь ласка, підпишіться. Невже вам так складно? Я завжди думала над тим, що, розумієте, це не рівень для мого каналу мати 20 тисяч підписчиків. У мене 2500 зараз. І ніяк я не можу подолати бар'єр, щоб було підписників більше. Але багато глядачів пишуть, що ваш канал нас надихає на життя, ви оптимістка, ви нас підтримуєте морально, ми любимо вас дивитися, але, друзі, щось не те. Дуже скупі мої глядачі на лайки. Із 2000 переглядів 200 лайків. Це якось неправильно, друзі. А якщо б ви ставили лайки, Ютуб бачив би, що є активність на каналі, і він би просував мої відео. Я знову біля жасміну. В нашому ж парку жасмін квітує. Запах, я стою і жасмінові нотки. Ви знаєте, що от парфум, який пахне жасміном, він теж чудовий. Недаром вже в парфумах нотка жасміну дуже часто. Так от, друзі, жасмін. А ми з Колею вчора, це ж був день блогера, ми так розслабились. І я кажу Колі, давай подивимося, що там в Криму, тому що вся лента новин, вона про Крим, що Крим відрізають, що в Криму там наші роблять порядок, що в них там бензину нема, того нема. Кажу, Коля, давай подивимось Нікіту Крилова. Відкриваємо того Нікіту Крилова, уже ж 100 років його не дивилися. І він там какую-то столовую лето відкрив. У нього, виявляється, відкрита столове лето. І він там на фасаді цієї столової
повісив російський прапор. Російський прапор у нього там висить. Це ж братик Олексія Крилова, який зараз в Іспанії знаходиться. Так що я хочу сказати, друзі? У мене таке питання, а коли зайдуть, наприклад, українці, українські війська, наша армія ЗСУ у Крим, наприклад, вони зайдуть, то такі, як Нікіта Крилов, будуть міняти прапор на ходу, російський знімуть, а український повісять? Мені просто цікаво. Напишіть свої думки в коментарях. Перевертні, які раніше мали українські паспорти, зараз вони проживають своє краще життя в санкційній Росії. Лідерки Євросоюзу сьогодні кажуть, та ми будемо надавати Україні допомогу і на Росію ще направимо багато санкцій. А цікаво, які санкції ви направляєте на Росію? Вони як літали літаками, я ж дивлюсь Ютуб, вони скрізь, вони і в Дубаї літають, вони і в Єгипет літають, і в Туреччину вони літають. Це такі санкції ви наклали на Росію, що їхні літаки здіймаються в небо і везуть своїх туристів по усюдах світових, на всі курорти, скрізь. А моє життя чомусь повинно було, Пуйло повинен був переінакшити моє життя, да? Оце цікаво. А у них санкції так звані. Добре, що Україна зараз залишає їх без бензину, без палива. Не все ж нам страждати, друзі. Відео сьогодні дуже емоційне, дуже. Ну що, на цьому гучному акорді завершую своє відео і чекаю ваших коментарів. Па-па, до зустрічі у мене на каналі.